Доброго ранку! Це знову батьківський чат. І про роль батька під час вагітності поговоримо із сімейним психологом, кандидатом психологічних наук Наталією Гаєвською. Доброго ранку і вам! Отож, пані Наталія, якою має бути оця роль батька під час вагітності? В нашому суспільстві дуже часто недооцінюється роль батька, особливо роль батька під час вагітності дружини. Вважається, що батько повинен включитися, більш активніше повинен включитися вже тоді, коли дитина народжується, а часом вже аж тоді, коли дитина починає щось говорити, повзати. А часом буває таке, що батько включається лише тоді, коли вже з'являються якісь проблеми з дитиною, і це може бути вже аж в підлітковому віці. Чи знаєте ви людей, які часом говорять про себе, що зі мною завжди все буде добре. Все, що би я не починав, воно закінчиться обов'язково мені на позитив. В мене таке враження, ніби я за якоюсь стіною знаходжуся. Мене ніби хтось оберігає. Батько допомагає дитині, навіть якщо вона знаходиться всередині в утробі жінки, допомагає відчути довіру до цього світу. Це ніби така дрібничка, ніби така деталька, що просто біля мами все час знаходився батько, і відповідно вона почувала себе набагато краще. Вона відчувала себе під захистом, вона розуміла, що мій мужчина є поруч зі мною, він може мене захистити, він може подбати про мене, про мою дитину. І відповідно стан мами, такий дуже захищений стан мами, він передається і майбутній дитині. Деякі тати, особливо якщо це перша вагітність, не знають, як підступитися до дружини, вони, можливо, навіть бояться. Що б ви як психолог порадили? Це абсолютно закономірний стан для молодого батька, який вперше в цій ролі. І, звичайно, що складно навіть уявити собі, що мене чекає, як мені себе поводити в цьому всьому. І, відповідно, напевно, що в першу чергу тут треба відштовхуватися від нас, від жінок. Тобто розуміти те, що чоловікові так само важко, як і нам. Ми багато чого не знаємо, вони не знають ще більше. Бачачи, що ваш чоловік боїться, не вимагайте від нього відразу якоїсь певної реакції. Наприклад, підійди до мене і розмовляй з нашою дитиною. І це може налякати чоловіка, тому що він поняття не має, що там у нас в животі відбувається. Це нам простіше, бо ми знаємо, ми відчуваємо нашу дитину, ми відчуваємо, як вона там рухається. Не вимагайте від чоловіка того, до чого він ще є не готовий. Допоможіть йому насправді звикнутися з його новою роллю, з його новою функцією. І якщо ви бачите, що він боїться підійти до вас і боїться навіть доторкнутися до вашого животика, спробуйте цей процес трошечки так зробити повільнішим. Наприклад, сьогодні ти просто наближаєшся до мене, завтра ти наближаєшся до мене і вже легесенько доторкаєшся до мого живота. Потім ти не просто доторкаєшся до мого живота, а ти вже починаєш гладити мій животик. І в подальшому, так по чуть-чуть такими маленькими кроками, ви насправді дасте чоловікові час для того, щоб призвичаїтися, для того, щоб звикнутися зі своєю новою роллю, зі своєю новою функцією. Вагітні примхи дружин. Як до цього ставитись майбутнім татам? Примхи вагітних жінок абсолютно звична річ, абсолютно нормальна річ. Чоловікам, напевно, що варто до цього всього ставитися адекватно. Тобто не втрачаючи здорового глузду і не борючись зі своїм власним відчуттям провини, якщо я чогось не можу зробити або чогось я, можливо, і не хочу робити. Тому що часом примхи вагітних жінок можуть бути легкими для виконання і абсолютно такими звичними, наприклад, коли захочеться, там, скажімо, в 12-й годині ночі захочеться морозива, ковбаси, кавуна, і це все відразу одночасно. Це є одна річ, і коли чоловік змушений бігти в найближчий супермаркет за цим всім набором продуктів. І зовсім інша ситуація, коли, наприклад, жінці хочеться мало не зірку з неба, щоб чоловік дістав саме цей час, тому що вона є вагітна. І тут десь чоловікові треба трошечки так адекватно сприймати, що він може зробити, що він не може зробити, і не боятися відмовити, навіть якщо це викличе таку досить бурхливу і часом, можливо, і істеричну реакцію. Тому що так, ми стаємо в цей період дуже такими чутливими, дуже такими ранимими, але ніколи не потрібно втрачати здорового глузду. І в першу чергу чоловікам, які є поруч з нами. Тож, майбутні тати, не забувайте приділяти час своїм вагітним дружинам і, звичайно ж, дивіться наш батьківський чат.